Село без світла. На Рівненщині почастішали випадки, коли цілі села поринають у темряву, але не через буревії чи інші природні катаклізми, а через людей. Так, сьогодні вночі інцидент трапився у селі Бранівщина на Коричині. Зловмисники, попри сигналізацію та світлові датчики, злили чималу кількість оливи з ось цього трансформатора. До поліції мешканці повідомили уже вранці. Я приїхала на вихідні. Рано встала, слухайте, син пішов в туалет і говорить, що немає, щось біля трансформатора гуде. Що там гуде, я вийшла, лампочка зелена горіла і дуже гуло. Та ми повідомили сусідів. Я вночі нічого не бачила, бачила тільки в 7:15, як сусід сказав, що мигала лампочка і дуже гуділо. Повідомила диспетчеру в 7:50 ранку, і вони приїхали. На місце прибули слідчі та представники патрульної поліції. Оглянувши місце події, правоохоронці виявили сліди, які, ймовірно, належали зловмисникам. Після отримання вказаного повідомлення на місце події негайно виїхала слідча оперативна група та працівники групи реагування патрульної поліції Корецького відділення поліції. Оглядом місця події було встановлено очевидні сліди вчинення злочину та наявні сліди безпосередньо правопорушників, які залишили слідову базу після себе, яка була виявлена. І для встановлення правопорушників було залучено до проведення огляду кінологічну службу. Такі крадіжки набули масового характеру, кажуть у поліції. Трансформаторне масло домішують до дизельного пального, ним разом із домішками заправляють техніку. Хтось таким чином заробляє. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триватиме розслідування. Слідчими діями невідкладним було встановлено, що є велика вірогідність того, що викрадене масло на трансформаторі було перевезене за допомогою гужової підводи із села Брані в напрямку села Сапожин. Зараз проводяться необхідні слідчі дії для встановлення правопорушників та відновлення порушених прав власників викраденого майна, а також відновлення електропостачання для жителів села. Окрім поліції та слідчих, на місце крадіжки прибули і представники Рівнеобленерго. Сергій Марків констатує, що з початку 2017 року на Рівненщині у різних районах зафіксовано більше 20 крадіжок. Лише у цьому році вже вкрадено понад 6 тонн трансформаторного масла з діючого обладнання. Кожного разу підприємство терпить збитки. Наразі це майже 400 тисяч гривень. Мешканці села Бранів стурбовані не менше, адже щораз, коли стається подібне, кажуть, на відновлення електроенергії доводиться чекати по кілька днів. У понеділок не стало світла, а в четвер аж привезли масло і поставили. Це морози були, і холодно було, і люди старі, і все, що хочете тут. Четвертий раз вже крадіжка масла. І по троє суток. Що сьогодні, цього разу буде, не знаємо. Якщо будуть нам тягнути світло, будемо перекривати трасу. Нас людей тут вистачає. Тому що в нас холодильники, ми тут живемо без магазину. Що, хай не буде світла, і що нам робити? Представник Рівнеобленерго запевняє, що електропостачання намагатимуться відновити якнайшвидше. Не може бути, що 4 дні, тому що крадуть постійно масло, і Обленерго в межах своїх повноважень якнайшвидше старається відновлювати електропостачання. Так що тут аналогічна ситуація, так само буде сьогодні і завтра відновлено електропостачання. Це не залежить від Обленерго, Обленерго несе збитки постійні. Так, я вам вже говорив попередньо, що тільки з цього трансформатора четвертий чи п'ятий раз крадуть. Споживачі нарікають виключно на енергетиків. Але нормалізація ситуації залежить здебільшого не від них, а від правоохоронних органів та від самих людей. Тому звертаємося до тих, хто став свідком подібного злочину або володіє інформацією про можливість його скоєння, повідомляти на спецлінію 102.